Це відео детально покаже, як імпровізувати турнікет, якщо ви зіткнулися з небезпечною для життя кровотечею. Однак ми рекомендуємо використовувати комерційний турнікет, як першочерговий варіант, якщо він доступний для вас. Якщо є лише одна особа, яка надає допомогу, і у вас немає комерційного турнікету, зосередьтеся на прикладанні тиску, доки не прибуде допомога. Щоб дізнатися, коли прикладати тиск, запаковувати рану чи накладати турнікет, натисніть, щоб переглянути це відео. Якщо ви перебуваєте з іншою людиною, яка може допомогти, один із вас повинен прикладати тиск, а інший збирає матеріал для турнікету. Що зробити, щоб зупинити кровотечу? Щоб створити особистий турнікет, вам знадобляться три речі. Перше – тканина пов'язка, яка має деяку еластичність. Ви можете розрізати сорочку, штани, простирадло тощо. Цей матеріал має мати можливість трохи розтягуватися, але також стискатися у місці кровотечі. Друге – предмет, який можна використовувати як затягуючий механізм. Ви можете використовувати металеву ручку, паличку, столові прибори тощо. Третє – предмет, який може допомогти вам зафіксувати механізм затягування. Наприклад, кабельна стяжка, резинка для волосся тощо. Виріжте прямокутник довжиною приблизно 1 метр і шириною від 8 до 10 сантиметрів, використовуючи футболку або іншу доступну еластичну тканину. Це буде служити стискаючою пов'язкою. Спершу обгорніть і щільно зав'яжіть цю тканину приблизно на 7-8 сантиметрів вище над раною. Залиште достатньо залишків тканини з обох кінців. Потім, за допомогою механізму затягування, такого як ручка чи палиця, скручуйте кінці тканини навколо, доки не почнете контролювати кровотечу. Пам'ятайте, що це буде боляче. Потім ви будете використовувати свій фіксуючий механізм, наприклад, резинку для волосся, щоб утримувати механізм затягування на місці. Якщо цей турнікет не повністю зупиняє кровотечу, вам може знадобитися накласти додатковий турнікет, вище попереднього, те ж саме на пошкоджену кінцівку. Якщо кровотечу все ще не вдається зупинити, зробіть усе можливе, щоб утримувати прямий тиск. Або попросіть когось утримувати прямий тиск. Потім негайно зверніться за медичною допомогою.